Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні я розповім вам про саморозвиток і поділюся 5 кроками, як прийти до кращої версії себе. Готові? Тому поїхали! Якщо ви зараз подумали, що це у мене за гніздо на голові, то так було задумано. Мені так подобається. Я творець, я так бачу. Першим кроком до саморозвитку є розуміння себе. Дайте собі питання, які є ваші цілі в житті, мрії, до чого ви хочете досягнути. Хочу на море, просто на море, коли вже ми перемогли. Вивчіть свої сильні сторони та слабкі місця. Дуже допоможу вам зрозуміти, хто ви є насправді і до чого прагнете в своєму житті. 2. Встановлення мети. А я що робити? Вам потрібно визначити свою чітку мету, бути конкретними і, що головне, реалістичними. Мир, здоров'я рідних, близьких, класна машина, великий будинок. Встановивши вашу ціль, вашу мрію, зробіть такий собі план. План маленьких кроків, які ви можете робити вже сьогодні, щоб досягти своєї цілі. І важливо, щоб зробити картинку чи написати свою ціль і поставити це на видне місце, щоб ви ніколи не забували про неї. І кожен день виконуйте хоча б один маленький крок на досягнення до цієї цілі. Саме час поставити вподобайку цьому відео, написати комент, які з цих 5 кроків вам знайомі, що ви робили, що не робили, які були саме ваші кроки, чи сподобалось вам це відео, чи хочете ви подібні відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, це допоможе просувати україномовний контент на YouTube, і клікайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Розвиток навичок. Коли ви зрозуміли, в якій сфері, в якій області ви хочете розвиватися, вам потрібно встановити таймінг, тобто скільки часу ви можете приділяти своїй цілі. І потім повищуйте свій рівень кваліфікації, закінчуйте курси і робіть якісь апгрейди, ідіть на мастермайнди. Навчання у вас не повинно закінчуватися взагалі. Я мінімум в рік проходжу, мінімум 10 курсів, мені здається, якщо не більше. І, знаєте, це дуже допомагає. Навіть курси допомагають вам знайти себе. Тому що інколи ти думаєш, такий класний курс по монтажу, але я себе не бачу в цій сфері взагалі. І я таким чином пішла на цей курс і зрозуміла, що у мене рілси почали бути більш такими якісними, більш залітати. І я зрозуміла, що ця навичка, на яку я навіть не ставила на кон нічого, допомогла мені розвивати мій блог. Ось так. Здоровий спосіб життя. Я думаю, що вже ні для кого не секрет, що здоров'я наше і наше здорове харчування пов'язане з нашою розумовою діяльністю. Це не говорить про те, що ви не можете їсти бургери, що вам потрібно забити просто на всю запрещеночку. Ні, я теж цим зловживаю інколи, але потрібно ставити в пріоритет спорт, тому що ми таким чином розслабляємося, набираємося нових емоцій, фізично стаємо більш витривалими. І чисте харчування. Так, ви можете робити собі читміли інколи, але у вас звичайна їда не повинна бути поганою їдою. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Кожен день бургери, чіпси, морозиво і солодощі – це не є гарним для нашого організму. І вже доказано, що вживаючи дуже багато жирного і солодкого, ви менше хочете працювати, а таким чином ви стопорите себе і не йдете на шлях до своєї мрії. І останнє – це наш інтелектуальний розвиток. Потрібно розуміти, що якщо ви навіть дуже круто розбираєтесь у своїй тематиці, потрібно завжди навчатися. Зараз штучний інтелект виходить на якийсь просто вау-рівень. І я раджу штучний інтелект вивчати усім. Раджу проходити якісь тренінги, читати більше книжок. І не тільки по вашій специфіці, а й по іншим. Тому що, дивлячись на картину, ви можете придумати якийсь
суперкрутий проєкт, якщо ви в IT. Якщо ви йдете на якусь виставу в театр, вам можуть прийти нові якісь бачення рілсів вашого відео і вашого розвитку. Дуже важливо бути різностороннім і підвищувати свій інтелектуальний рівень. Це були мої особисті 5 кроків до кращої версії себе. Пам'ятайте, що саморозвиток – це дуже довгий шлях. Вкладайте в його зусилля і час. Не очікуйте, що все трапиться просто ось так от. Ні, це час, який ви повинні провести з користю, перш за все, для себе. А саме головне – вірте в себе. Беріть відповідальність за себе, вірте у свої мрії і прагніть кращого життя для себе. З вами була я, Яна. До скорої зустрічі!